У Мукачеві розпочали збір підписів проти фальсифікації рішень міської влади та будівництва міні-ГЕС на річці Латориця. Активісти розгорнули намет біля міської ратуші. За словами представників громадських організацій, рішення про будівництво гідротехнічних об'єктів на Латориці міська влада прийняла, не врахувавши думку громади. Це спільне звернення громадських організацій, небайдужих громадян міста Мукачева. На початку січня 2018 року в інтернет-ЗМІ опублікований протокол громадських слухань. Будівництво міні-ГЕС міста Мукачево, які нібито відбулися в грудні 2017 року. Цим протоколом фактично підтверджується згода громади міста на будівництво екологічно небезпечного об'єкта. Громадськість міста Мукачева та району стурбована і обурена діями групи посадових осіб Мукачевської міської ради. Громадськість Мукачева та району вимагає визнати протокол псевдогромадських слухань недійсним. Чому ті, хто хоче це будувати, чому це не оприлюднять, не доведуть до громадськості? Натомість приймаються таємні рішення, 6 чоловік вирішує долю всього Мукачева. У мене певні сподівання, що почують все ж таки мешканці міста, які проти, відмовляться від цієї ідеї. Якщо не відмовляться, да, підписи підуть далі вже юридичним шляхом. Будуть запити до міністерств, до нашої влади, до Закарпатської ради. Про ситуацію, що склалася з імовірним будівництвом міні-ГЕС у Мукачеві, в підсумковій програмі «7 днів» у неділю о 20:20 Вікторія Росул розкаже більше.